Осінь цьогоріч на диво тепла, що дає змогу ще декотрим закарпатцям не отоплювати свої домівки. Однак зима близько, а тарифи на блакитне паливо ростуть. Зокрема, в листопаді ціна за кубометр газу на 35% вища, ніж у жовтні. Так, «Нафтогаз» встановив ціну на природний газ для населення на рівні 6 гривень 33 копійок за кубічний метр з ПДВ та без урахування вартості розподілу. Минулого ж місяця тариф становив 4 гривні 70 копійок за куб. Разом із тим, ціни на блакитне паливо найбільшої газової компанії України залишаються одними з найнижчих на ринку. Зокрема, у газопостачальній організації для побутових споживачів нашої області, ТОВ «Закарпатгаззбут», ціна за 1 кубічний метр у листопаді становитиме приблизно 8 гривень 80 копійок, якщо у жовтні краяни сплачували за нього всього 6 гривень 70. Ми поцікавились у мукачівців, чи вже отоплюють вони свої домівки та чим саме. Отоплюють. А чим? Дровами. У мене і газ підключений, але каміном отопляю. І тому, що дорожче і не отопляє так хижу. Не так гріє. Да, не так гріє. Отоплюю. А чим саме? Газом. Економлю. У мене обігрівач. Газового нема опалення. Економлю. Скільки зможу, стільки не буду включати. У мене мінімальна платня. Я віддаю зимою в місяць 1000. То четверта частина від платні. Дуже дорого. Ні, у мене батареї нету. Ну, у нас зараз счетчик на газ стоїть. Я поки як-то, ну, не рішалася ще отаплювати. Так конвектор включаю іноді. Тому що в квартирі холодно, ну. Отоплюю. А чим? Газом. Ні, тому що немає опалення. Конвектори. Електричні? Ні. Газові? Ще ні. Тиск високий, не потрібно. Отоплюємо. Чим, скажіть саме? Дровами. Я вже отоплю свою домівку. Так. Чим саме? Газом. Так. Ну, ніяка ціна не може зупинити те, що ти все рівно мусиш отримувати комфортну температуру. Ну, деревина, може, альтернатива, тоді треба будувати будинок і робити каміни, і таким чином палити. А деревину зараз зрізати, і так її зрізають, ці дерева вивозять зусюди, з наших Карпат, це теж не альтернатива. Знаємо, може, електрика, я в таких справах, в принципі, глобально не мислю, знаєте. Ну, десь доведеться економити. Тож, як бачимо, декотрі мукачівці обирають альтернативні методи отоплення будинків чи квартир – деревину чи електричні обігрівачі. Інші ж категорично не поділяють їхньої позиції. Найпоширеніша причина пошуку заміни газу – високі тарифи. Плохо ставлюся. Зовсім не буду пользувати. Ще в житті ніколи такого газу не було дорого, як зараз. Ну, у мене пільги, то мені добре. Я плачу лише 25%. Вчасник бойових дій. А так, як треба платити повністю, то хоч і пенсія у мене 5 тисяч, було б тяжко. Погано, дуже погано. А пенсіонери як будуть отаплюватися? Далі. Я ще про що говорити? Ну, мене тим займається чоловік. От він і нас там і рахує. Як кажуть, все, за все добре треба платити. У ТОВ «Закарпатгаззбут» пояснюють, з чим пов'язане зростання цін. Цитую, після скасування державного регулювання цін на газ для населення, вартість блакитного палива в Україні безпосередньо залежить від котирувань на європейських енергетичних біржах. Адже у балансі газу лише половину складає ресурс вітчизняного видобутку, натомість решта – імпортується. Із наближенням опалювального сезону блакитне паливо на хабах Європи традиційно стрімко подорожчало.